Біля будинку культури у Посадпокровському відбувається спецпогашення нової поштової марки. Ця серія присвячена Службі безпеки України. Загальний тираж 1,75 мільйона марок. Цей випуск присвячений загалом гвардії наступу. Серія називається «Слава силам оборони». На цьому ця серія завершується. Нагадаю, що попередні рази ми запускали в обіг марку, присвячену головному управлінню розвідки, прикордонникам, Національній гвардії та Національній поліції. Участь у спецпогашенні беруть очільники служб безпеки Миколаївської та Херсонської областей. Місце на кордоні Херсонщини і Миколаївщини, говорять, обрали не випадково. Дуже символічним є погашення цієї марки, презентованої сьогодні Укрпоштою, саме на кордоні двох незламних областей півдня. Херсонщини продовжує перебувати під обстрілами, а також Миколаївщина, яка стала тим щитом, завдяки якому трималася і тримається оборона нашого півдня. Наші спецпризначенці Служби безпеки України щодня вони задіяні в складних операціях, в найгарячіших точках. Тому погашення сьогоднішньої цієї марки, воно стає таким символом, коли Служба безпеки України наближує нашу перемогу. Розпочинаємо церемонію штемпелювання. На конверті наклеєно дві марки. Одна марка буде погашена штемпелом Миколаївської області, інша марка буде погашена штемпелом Херсонської області. Набір з собою представляє блок марок, зображено 5 марок, по 23 гривні кожна. Це також конверт першого дня, він присвячений саме сьогоднішньому дню спецпогашення. Звичайний, називаємо його так, конверта, листівка, що також присвячена потужній Службі безпеки України. Катерина Гончаренко, Владислав Купрієв, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсонщина.